Обов'язково. А щодо ситуації на фронті і до потреб безпосередньо бійців Легіону Свободи, я хочу розпитати мого наступного спікера, гостя. Це Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи. Костянтине, вітаю, слава Україні. Героям слави та вас і ваших глядачів. Радий бачити. Отже, як ви оцінюєте ситуацію? Як бійці, які зараз на передовій боронять Запорізьку область, як вони оцінюють ситуацію? Ситуація складна. Ворог, на жаль, має ініціативу. У них є переваги суттєві для того, щоб вести неперервно штурмові дії, плюс йдуть постійно артилерійські обстріли. Якщо навіть під час так званого українського контрнаступу з боку росіян було до 150 артилерійських обстрілів щодня, то зараз вже більше 400, нікого це не дивує. Вони постійно гонять своїх штурмовиків в атаку. Це такий, ну, повний вінігрет, зброце, і зеки, і казачки, і мобіки. Їх, звісно, підтримують спеціальні підрозділи, тому що воно видно, як працюють. Коли спеці заїжджають працювати на поле бою, це одразу видно. А тут є підрозділи, яких росіяни прогнали через російсько-грузинську війну, російсько-чеченську, кампанію в Сирії, якби це, зокрема, там ті ж самі інженерні підрозділи, підрозділи спеціального призначення. Вони зараз намагаються максимально посунути сіру зону в нашу сторону. Тобто, грубо кажучи, якщо ми під час контрнаступу продавлювали їх вглиб тимчасово окупованої території Запорізької області, то зараз пішла дзеркальна ситуація. Вони нас видавлюють з цих позицій, намагаються видавити до адміністративних кордонів Запорізької області, зрізати той виступ, який вдалося відбити і прогризти, продавити українським силам безпеки і оборони. Ну і також вони намагаються насамперед, ну, у них така логіка, в принципі, проглядається, просунути сіру зону в нашу сторону, встановити вогневий контроль над нею, випалити все, що вони там бачать, ну і відповідно далі вони намагаються рухатися, хоча знову ж таки дуже часто у них буває, за що боролись, на той напоролись. Вони заходять на певні позиції, навіть їм немає де закріпитися, тому що їхня арта просто випалила все перед тим, все більш-менш де якісь позиції, де можна закріпитися, ну і звісно вони використовують різноманітну лінійку озброєння, дуже дошкуляють їхні дрони, вони зробили дуже великий крок в цьому плані. Вони і полюють за нашими артилерійськими установками, і полюють за нашою піхотою, намагаються вибити з окопчиків, з опорних пунктів наших хлопців. А глядачі мають розуміти, що дуже важко вести оборону нашим побратимам, тому що Запорізька область – це переважно степ. Якщо де є якісь посадки, то у росіян вони всі під контролем їхніх безпілотників, навіть таке буває, вони один-два безпілотники запускають, наші збили, вони одразу засікли і починають просто навалювати. Всі позиції – це яма на ямі, так би мовити. Да, Запорізька область, вона просто вся перебита артилерією, навіть у росіян є така тактика, називається прополоть огород, коли вони просто беруть певний квадрат і просто його артою просто так навалюють. Техніку використовують, важку техніку озброєну, тому що ми спілкувалися із головним сержантом Нацгвардії бригади Карадах, і він розповідає, що це такі швидкі, блискавичні вкиди, навіть якщо її використовують якусь бронетехніку, то тільки для того, щоб закинути піхоту і відразу повернутися. І дуже сильно дошкуляють скажімо, підтримці тих же дронів або ж арт-підтримки. Та, росіяни використовують такі наскоки або ж на мотоциклах, на якихось таких швидкісних, на швидкісній техніці. Так, да, вони цю тактику сюди притягнули з Авдіївського напрямку, де вони використовували малі піхотні групи або малі штурмові групи. Так, да, абсолютно правда. Вони на коробочки підкидають партію штурмовичків, швидко викинули і поїхали за новою. Ну, дуже часто буває, поки він нову привісе, тих уже немає. Або вони там без рук, без ніг валяються, їхні запчасті по полю бою. Стосовно бронетехніки, дивіться, у них є декілька варіантів використання. Перше, да, це підкидання штурмовиків. Друге, вони використовують, грубо кажучи, як стаціонарну арту. Тобто танчики десь виїхали, відпрацювали, заховалися. Або десь вкопали, це здебільшого ця стара рухля, Т-55 і так далі. Вони у них використовуються як стаціонарні арт-установки. Більш-менш сучасні, Т-72, Т-80, Т-90 вкрай рідко. Да, вони виїжджають саме на позиції, вони рухаються, відпрацьовують і прикривають, зокрема, бронетехніка їхня дуже активно прикриває їхні підрозділи десантно-штурмових військ, які намагаються вибивати
евакуювати наших хлопців з позицій. СБУ нещодавно показала відео знищення російського сонцепьока. От такої подібної техніки знищили, до речі, на Запорізькому напрямку. Нещодавно відео гуляло мережею, і ми показували в новинах глядачам загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Такої техніки багато? По сонцепьоках ми фіксували, ми саме на тих ділянках, де свободівці стоять, в двох підрозділах вона була. Це мотострілецький підрозділ і підрозділ десантно-штурмових військ. Стосовно сонцепьока, да, дуже велика шкода від нього. Я навіть колись в прямому ефірі сказав, що він наносить серйозний урон. Мені сказали, що розганяю паніку. Так це не паніка, це правда, дійсно. Ну, коли воно летить тобі на голову, воно реально все випалює. Все, що є довкола, і тому те, що знищили ці установки, це дуже, ну, великий плюс, хоча у них все одно арт-установи, якщо ми говоримо про різні, там і торнадо, гради, це взагалі просто, знаєте, як ото, ну, просто у них, як само собою розуміється. І різні там важкі артилерійські установки, у них їх дуже багато, і тут саме на Запорізькому напрямку у них стоїть низка чисто артилерійських підрозділів. Якщо у них є арта на зброєні десантно-штурмових, мотострілецьких підрозділів, є чисто артилерійські підрозділи, артилерійські полки, бригади, зенітно-ракетні бригади, бригади прикриття, де у них, ну, така широка лінійка арти, якою вони постійно стріляють і працюють і по нашим дронам, і по нашій піхоті, і по тим позиціям, де наші хлопці закріпилися. І знову ж таки, от підтвердженням тому є те, що я вам сказав, вже більше 400 артилерійських обстрілів на добу в Запорізькій області, це вже нікого не дивує. Ми, ну, не можна сказати, що ми звикли до цього, але це вже, знаєте, така планка, нижче якої росіяни поки що не опускаються. Ну, знову ж таки, тому що вони теж хитромудрі. Вони в минулому році втратили багато артилерійських складів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Відповідно, вони вчаться на своїх помилках, вони їх поховали, і зараз край важко їх виявляти і знищувати, тому що яка б не була класна артилерійська установка, як нема що туди піхати снаряда, то від неї користі нуль. Відповідно, вони це все поховали, підвозять і постійно працюють в нашу сторону. Ось, взагалі, ну от якщо враховувати те, що росіян анігілюють Збройні сили України в той момент, коли вони намагаються, скажімо, ну, довести якусь певну символіку, виконати та накази заради якоїсь символічної мети, це одне. А інше, основна ціль – це сухопутний коридор до Криму, який за задумом Путіна, за задумом Кремля, військової верхівки злочинної Російської Федерації, цей сухопутний коридор, зокрема, пролягає на тимчасово окупованій території Запорізької області, і вони так мріють, що він так і залишиться. Як у них справа з логістикою? Враховуючи, що ви сказали, вони теж і навчилися, вони нам вже навчилися і добре ховати, і, скажімо, вони розпорушують свої склади з БК і багато чого іншого. І що ви бачите? Чи бачите ви певні пересування? Чи бачите ви поновлення особового складу? Чи бачите ви поповнення бронетехніки, знову ж таки, територією тимчасово окупованої Запорізької області? Одразу зазначу для об'єктивності. Тут росіян знищують не тільки Збройні сили, тут і Нацгвардія, і абсолютно прикордонники, вірно, і добровольчі формування, при всій повазі до пацанів із ЗСУ. Стосовно сухопутного коридору, да, дійсно, вони його розбудовували, почали розбудовувати від першого дня, ну, коли вони захопили частину території Запорізької області. Також у них є плани вздовж цього сухопутного коридору протягнути повністю, обладнати залізничну гілку, щоб у них було, ну, декілька таких шляхів по логістиці. Да, вони по ньому гонять і бронетехніку, і особовий склад з полігонів Ростовської області. У них є на тимчасово окупованій території Запорізької області полігони, де проходили злагодження їхні десантно-штурмові підрозділи. Сьогодні ми їх бачимо на лінії бойового зіткнення, так само на тих полігонах тренувалися їхні мінометні розрахунки, сьогодні ми їх бачимо на полі бою. Ну, не обов'язково саме тих людей, які там були, ну, я маю на увазі, але з тих полігонів приходять, відповідно, по техніці. Да, у них є втрати по ній, вони, по-перше, підганяють частину з Криму, частину по сухопутному коридору через тимчасово окуповану Донеччину, але також на тимчасово окупованій території Запорізької області є підприємства, де вони
вони облаштували ремонтні бази росіян. У них тут є ремонтно-відновлювальні батальйони, де вони там більш-менш таку придатну техніку латають. Тим паче Бердянський, Мелітопольський район, там дуже багато колишніх колхозних МТЗ, колишніх машинобудівних заводів. Є які-не-які фахівці, в тому числі кінчені ватні, які одразу побігли до росіян. Відповідно, вони їм там допомагають. Тобто вони та не можна сказати, що вони щось одне от взяли і вперед. У них декілька напрямків по певних питаннях, якби вони дуже серйозно до цього ставляться, тому що вони дуже велику увагу приділяють цьому сухопутному коридору. Вони колись пробували через Бердянський морський торговий порт щось там, якусь логістику налагоджувати, але ми знаємо, що туди неодноразово прилітало, там і російський корабель «Саратов» пішов по звісному адресу, і ще там частина кораблів. А, до речі, після того, як загинув цей десантний корабель «Саратов» в Бердянському порту, сюди завезли мобіків з Саратова, і вони теж незабаром всі, коротше, за тим кораблем пішли. Так що, але в цьому плані я ж кажу, що вони дуже велику увагу приділяють цьому сухопутному коридору, що ще раз підтверджує, що логістика дороги дуже важливе значення має для війни. Да, є битви, да, є піхота, да, є арта, але логістика теж має дуже велике значення. І, ну, і над цим працюють, зокрема, люди, які постійно псують плани ворога. Ми знаємо, що це і Служба безпеки України, і у співпраці з Головним управлінням розвідки. Наші спецслужбовці, бійці ССО і, зокрема, всі, хто зараз боронить нашу країну, я хочу подякувати вам. Передавайте вітання братам по сестрам Легіону Свободи. Дякую, Костянтине. Дякую. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, був з нами. Назаре, я...